Вітаю вас. Розпочався відлік 2000 днів героїчного спротиву України. Пішла 2000 днів з моменту повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації на територію України. В день, коли це сталося, 1000 днів, президент Зеленський звернувся з посланням. Він виступав у Верховній Раді. І для мене, для всіх, хто слухав це звернення і повертався до виступу президента пізніше, важливим стало також розуміння, що 1000 днів спротиву України – це також 1000 днів антипутінської коаліції. За 1000 днів відбулося з точки зору міжнародної політики, з точки зору формування коаліції підтримки України, а також, що робив ворог, що було на тому боці. І тут дійсно є, що згадати, і є з чим порівнювати. Перші дні слова президента Зеленського про те, що мені треба не таксі, мені потрібна зброя, облетіли весь світ. І дійсно світ почав бути не тільки солідарним з Україною, але вибудовувати рубежі оборони разом з нами. Сьогодні ми маємо вже набагато більше розуміння про те, який є ворог і як йому протидіяти. Сьогодні ми отримуємо набагато більше допомоги, проте Збройні Сили України потребують ще більшого. Лише днями, на жаль, з'явилася згода вражати цілі далекобійною зброєю на території Російської Федерації, і це одразу дало наслідки. Перші дні після вторгнення федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц, виступаючи у Бундестазі, сказав іншу знамениту фразу. Фразу про зміну епох. Він правильно відчув момент, що вторгнення ворога на територію України, вільної, свободної, демократичної країни, означає тотальну зміну, зміну епох. І ця зміна триває вже понад 1000 днів. Процес триває. З різних причин. Ми не зможемо зараз говорити про всі з них, бо вони дуже різні. Проте зупинимось на деяких міжнародних питаннях. На них звернув увагу і президент Зеленський у зверненні до Верховної Ради. Зокрема, він сказав, що одним з результатів цього героїчного спротиву протягом 1000 днів є об'єднана Європа, яка усвідомила себе і усвідомлює себе все більше глобальним суб'єктом і рухається до все більшої автономії, до більшої сили. Європа – наш безпосередній сусід, з яким ми не тільки вступили в переговори, але який дуже гостро, особливо країни, члени Європейського Союзу, які межують з Україною, дуже гостро відчули на собі всю загрозу і небезпеки. Отже, Європейський Союз, якщо говорити про цей час, про цей термін у 1000 днів, докорінно змінився. Це не та економічна організація, яка має певні принципи і сповідує свободу і демократію. Зараз Європейський Союз – це організація, яка стає суб'єктом міжнародних відносин, суб'єкт і глобальним гравцем. Європейський Союз і президент Європейської Ради, а також президентка Європейської комісії беруть участь у самітах Великої Сімки тепер не в якості запрошених гостей, а в якості повноправних учасників. Європейський Союз тепер всупереч власним довоєнним принципам розпочав активну підтримку України, в тому числі і військовим обладнанням, озброєнням і боєприпасами. Це означає, що Європейський Союз відчув не тільки небезпеку, але відчув і відповідальність. Відповідальність за майбутнє Європи, а значить відповідальність за майбутнє України і значить про
зрозумів, усвідомив необхідність підтримки України. Це відбувалося також етапами. Ці етапи ми всі добре пам'ятаємо і розуміємо. Для нас зараз важливо те, що в цьому році, після виборів до Європейського парламенту, в оновленому Європейському парламенті, ми також маємо ключову підтримку. Більшість країн-членів Європейського Союзу підтримують нас. І про це говорять в ці дні так само чинники Європейського Союзу. Європейський парламент нового скликання, який зібрався після виборів, також в ці дні, коли відзначалося 1000 днів з початку агресії, повномасштабної агресії проти України, провів спеціальну надзвичайну сесію. До членів Європейського парламенту звернувся також по відеозв'язку президент Зеленський. Зеленський сказав у цьому зверненні до європейців таке: «Україна заслуговує на те, щоб наступний рік став роком миру». І дійсно, це заслуги українців, заслуги Збройних сил, але за це треба боротися. Роберта Мецола, яка очолює Європейський парламент після його переобрання, сказала таке: «Сьогодні ми визначаємо 1000 днів з моменту, коли Росія розв'язала жорстоке вторгнення в Україну. 1000 днів терору, страждань та невимовних втрат. 1000 днів мужності, стійкості та незламного духу. За 1000 днів народ України і президент Зеленський продемонстрували світу, як виглядає справжня хоробрість. Ви постали, відмовляючись від спроб вас зламати. Ваш народ є натхненням для всіх, хто цінує свободу по всьому світу». Треба сказати, що Європа не тільки зрозуміла свою суб'єктність, але й почала діяти з більшою відповідальністю. До цього спонукала не лише війна Росії проти України, але також суттєві зміни, які очікувалися і які вже відбулися, відбуваються в Сполучених Штатах Америки. Зокрема, обраний президент Дональд Трамп і в попередній каденції в якості президента Сполучених Штатів Америки, і у передвиборчий період багато разів говорив про те, що Європа має докладати більше зусиль на підтримку України. Європа має, користуючись термінологією Трампа, платити більше за себе і за допомогу України, брати на себе більшу відповідальність. І це цей момент брати на себе більшу відповідальність, він вже фактично прийшов. І так було, до речі, в той період, поки з жовтня минулого року до квітня 2024 року Конгрес Сполучених Штатів не міг прийняти рішення, ухвалити законопроєкт про надання допомоги Україні. В цей період Європейський Союз мобілізував всі можливі зусилля для того, щоб допомогти. І ці зусилля будуть продовжуватись. Одразу після виборів в Сполучених Штатах Америки відбувся саміт європейської спільноти. Це політичний захід, який цього разу відбувався в Будапешті. І, до речі, до виборів були вагання серед лідерів країн Європи, чи варто їхати в Будапешт через позицію Віктора Орбана, який відкрито виступає за діалог з Путіним, за пошук якогось можливого в його розумінні порозуміння. Проте після того, як оголошено було Трампа переможцем, саміт європейської спільноти зібрався і говорив саме про це. Як діяти в умовах, коли президентом Сполучених Штатів Америки в січні наступного року стане Трамп і приведе нову адміністрацію? Наскільки важливим є готуватись до цього зараз, бути готовими, ще більше зосередитись на концентрації коштів та необхідної зброї, боєприпасів для України.
Ці обговорення були продовжені буквально днями, коли міністр закордонних справ Польщі Сікорський зібрав у Варшаві міністерський захід у форматі «Веймар плюс». Що таке «Веймар», мабуть, варто нагадати. «Веймарський трикутник» – це співпраця Франції, Німеччини та Польщі. Співпраця, яка виникла, розвивалася і продовжується як спосіб і механізм віднайдення порозуміння між колишніми суперниками і навіть ворогами. Франція воювала з Німеччиною, Німеччина і Польща після Другої війни, Другої світової війни, також проходили довгий процес пошуку єднання і порозуміння. І це є Веймарський трикутник, є зараз основою і головною рушійною силою Європейського Союзу. До цієї зустрічі приєдналися міністри закордонних справ провідних європейських країн, а також міністр закордонних справ Великої Британії. В центрі уваги було, як підтримувати Україну далі. Слід сказати, що не тільки це турбує лідерів європейських країн, бо поряд з пошуками можливостей додаткових резервів і додаткових механізмів підтримки України, європейці продовжують діалог із адміністрацією президента Байдена і з людьми оточення обраного президента Трампа з тим, щоб забезпечити продовження підтримки з боку Сполучених Штатів Америки. У всякому разі адміністрація Байдена, наскільки ми бачимо, робить все можливе, щоб за той час, який залишається Байдену в овальному кабінеті, використати всі повноваження, надані Конгресом президенту Сполучених Штатів Америки. Зокрема, днями було повідомлення про те, що, користуючись своїм правом, президент Байден вніс в Конгрес свою пропозицію списати борги України, які виникли внаслідок надання кредитів за законом про допомогу Україні. Сподіваємося, що так і буде. Йдеться про половину суми в майже 10 мільярдів доларів, які були надані протягом 2024 року. Так само продовжуються спроби забезпечити, щоб зміна влади, перехід влади від адміністрації демократичної до адміністрації республіканців був таким, аби забезпечити підтримку України. Будемо сподіватися, що так і буде, оскільки є розуміння, що за безпеку в Європі і в глобальному вимірі треба відповідати всім, що це відповідальність колективна. А також є інший привід для того, щоб Сполучені Штати інакше подивилися на ситуацію в Європі і агресію проти України. Йдеться не лише про гроші. Йдеться про те, що без озброєння, яке виробляє Америка, і яке нема інших місць, де взяти в світі, може бути надане тільки звідти. Не так давно президент Зеленський в інтерв'ю Fox News так і сказав, що без продовження підтримки перемогти буде важко або неможливо. Тому Сполучені Штати мають залишатися ключовим гравцем. І про це також варто говорити і далі, оскільки ми зараз маємо працювати відповідно до плану перемоги, який представив Зеленський нашим партнерам, а також плану стійкості, який був презентований Зеленським у Верховній Раді. Так от, план перемоги починається з того, що Україна повинна отримати запрошення в НАТО. НАТО тримається на трансатлантичних зв'язках. Тобто роль Сполучених Штатів Америки в НАТО є не тільки важливою, вона є ключовою. Чим користувався Дональд Трамп неодноразово? І, до речі, завдяки його зусиллям бюджети країн-членів НАТО на оборонні витрати були суттєво збільшені. Ще не всі досягли цього мінімуму у 2%, але тепер ці видатки набагато ближчі до
цього показника, ніж це було 10 років тому. Тому НАТО, єдність НАТО і залучення України до НАТО є ключовим. Не тільки тому, що Україна захищає кордон, східний кордон НАТО і виконує місію, яку фактично НАТО визначило своєю головною місією – стримування і протидія Росії. Ми протидіємо Росії із зброєю в руках. Але якщо згадати передісторію, і якщо згадати ті аргументи, псевдоаргументи, які наводив агресор і диктатор Путін, він говорив саме про це, що політика НАТО і розширення НАТО змусила його нібито розпочати цю війну. Не пустити Україну в НАТО – це його головна мета. Продовжувати домінувати на пострадянському просторі, як це було раніше. Розуміючи це, президент України, керівництво України на це ніколи не погоджувалося і не погодиться. Більше того, в нашій Конституції записано, що членство в Європейському Союзі і в НАТО є метою України. Не те, що Україна має бути членом НАТО, тому що хоче і заслуговує на це, але також це і є остаточна і однозначна відповідь Путіну, що не буде ніякого вето Росії на приєднання України до НАТО або до будь-якого іншого альянсу, тому що це є суверенне право України і суверенне право кожної демократії обирати можливості забезпечення власної безпеки. Тому в Сполучених Штатах буде продовжуватись також ця низка консультацій і підготовки до входження у владу нової адміністрації. Те, що ми бачимо поки, добір кадрів, так би мовити, оголошення про нові призначення в новій адміністрації, мають, як і багато інших дій Дональда Трампа, суперечливий характер. Подивимося, як воно буде насправді, чи деякі кандидатури потребують затвердження в Конгресі, в Сенаті. Треба сказати, що Європа тримає курс на максимальну підтримку України, і ми будемо продовжувати переговори про членство. Сполучені Штати Америки розуміють свою роль і будуть, судячи з усього, продовжувати трансатлантичний зв'язок через НАТО. У всякому разі була вже інформація про номінацію наступного посла Сполучених Штатів Америки при НАТО. Треба ще відзначити, що крім Веймарського трикутника, крім НАТО, крім Сполучених Штатів, у України є інші союзники. Деякі з них зараз виявляють більше активності і більше зацікавленості в контактах з Україною. Зокрема, поштовх до цього дала участь підрозділів армії КНДР у війні на території поки що Російської Федерації. Це стало наслідком підписаної Путіним з Кім Чен Іром угоди про стратегічне партнерство, яка дає можливість використовувати, допомагати, як вони там написали, одна одній. Але допомога агресору – це теж є акт агресії. Реакція, на жаль, на цю подію була в основному політичною. Сподіваємось, що з боку Південної Кореї реакція буде більш практичною. У всякому разі, можливості для співпраці є. Ми маємо певні сигнали про те, що тепер Корея після такого кроку Північної Кореї матиме більше можливостей і більше бажання перейти через власні внутрішні заборони щодо надання зброї учасникам, країнам-учасникам конфлікту. Україна є не просто учасником конфлікту, як це трактує міжнародне право, але виступає зараз проти коаліції держав осі зла. Про цю вісь зла
теж варто сказати окремо, тому що зближення агресивної Росії з не менш агресивною Північною Кореєю, а також підтримка і допомога Росії з боку Ірану, явна і публічна, та негласна підтримка з боку Китаю, створює у цей новий формат. Насторожує і змушує бити на сполох те, що цей формат ядерний. Росія підтягнула до себе ядерну КНДР, яка має ядерну зброю, проте офіційно не є ядерною країною. Іран є пороговою, так званою пороговою країною, який продовжує накопичувати запаси високозбагаченого урану і розвиває засоби доставки, ракетні технології. Про Китай годі й казати. Тобто формується альянс країн, які, в принципі, змінюють ядерний баланс у світі. Я вважаю, і здається, що на це звертають увагу і ті люди, які наближені до обраного президента Сполучених Штатів Америки, оскільки це розвиток, який загрожує вже не тільки європейській безпеці, але й загальній, глобальній стабільності, включаючи ядерну безпеку. Треба сказати, що використання погроз ядерною зброєю Росія вживає з самого початку повномасштабного вторгнення. І буквально нещодавно, після того, як Україна використала далекобійні засоби ураження, отримання від наших союзників із Сполучених Штатів Америки, Росія знову модернізувала свою ядерну доктрину і внесла зміни, які нібито дають право, дозволяють Росії використовувати ядерну зброю проти країни або групи країн, включаючи ядерну, які нанесли удари по території Російської Федерації та загрожують її суверенітету. Безумовно, це чергова спроба використовувати ядерну зброю для шантажу. Але ці спроби, або як називають в міжнародних засобах інформації, брязкання зброєю для залякування Заходу, знову будуть безрезультатними. Росія намагається робити те, що вона вже і так робить. І, зокрема, речник Держдепу Сполучених Штатів Америки Меттью Міллер сказав таке: від початку своєї агресивної війни проти України Росія намагалася примусити та залякати як Україну, так і інші країни за допомогою безвідповідальної ядерної риторики та поведінки, попри твердження самої РФ про те, що ні Сполучені Штати, ні НАТО не становлять жодної загрози для неї. Тобто це використання ядерної доктрини в черговий раз свідчить про те, що Росія сама собі встановлює якісь правила і вважає, що ці суто російські правила, закони, норми і так далі повинні діяти для всіх. Цього не буде ніколи. І той же Міллер сказав, Росія припускає, що вона могла би застосувати ядерну зброю проти неядерних держав, якщо вони здійснять таку саму агресію, яку сама Росія завдає Україні та її народу. Тобто Росія так чинить уже понад 1000 днів. Ядерна держава напала на без'ядерну Україну. І в союзники собі залучила пороговий Іран та ядерну КНДР. Це такі реалії. І, звичайно, нам треба продовжувати цю боротьбу за виживання, боротьбу за власний суверенітет, за нашу незалежність. Сибіга днями був в Сполучених Штатах Америки, міністр закордонних справ України, і, виступаючи в Вашингтоні, він сказав, що ми в Україні знаємо, що в ситуації екзистенційної боротьби за виживання немає місця напіврішенням. Напівзаходи дають лише половинчастий результат. А в ситуаціях життя чи смерті напіврішенням є смерть, а не життя.
Це він сказав, виступаючи у Вашингтоні. Таким чином, що, якщо підсумовувати, як можна подивитись на ситуацію щодо підтримки України в глобальному контексті, якою вона є після тисячі днів відбиття агресії, після продовження цієї агресії. З одного боку, Україна сформувала активну, діючу, дієздатну антипутінську коаліцію, яка включає 50 країн світу, яка сформувала «Рамштайн», контактну групу з оборони України, і наступне засідання «Рамштайну» має відбутися ще цього місяця. «Рамштайн» – це система координації надання військової допомоги і підтримки Україні. З іншого боку, ми бачимо, що навколо Росії формується і дедалі відбувається зближення країн так званої «осі зла». І це теж небезпечно. Це тенденція, яка змушує багато речей переосмислювати ситуацію. І висновок, який можна зробити, і про цей висновок говорив президент Зеленський під час виступу у Верховній Раді, це єдність. Нам необхідна єдність. Єдність всередині України, єдність нашого народу, а також єдність у світі з демократичними країнами і з світовою спільнотою, яка сформувала антипутінську коаліцію і продовжує підтримувати Україну. Без такої єдності перемогти ворога неможливо. Якщо не перемога, то всі будь-які інші проміжні рішення, заморожування, переговори, до яких нас інколи змушують, вони не дадуть результату. Не такий мир не буде ані справедливим, ані стійким. Президент Зеленський сказав таке: ми не торгуємо суверенітетом, безпекою чи майбутнім України. Ми не відмовимося від прав України на всю свою територію. І ми точно не дозволимо нікому використати нашу державу в чиїхось передвиборчих баталіях у Європі. Компромісів нема. Нема, не може бути держава, не може бути Україна напівнезалежною. Не може бути мир без звільнених територій. За рахунок України виграти не вийде. Разом з Україною виграти можна, сказав Зеленський. Отже, повертаючись до початку нашої розмови, та зміна епох, про яку заявив канцлер Олаф Шольц, не відбулася ще. Тисячі днів для цього виявилося замало. І ми тепер бачимо і розуміємо, чому. Така зміна не відбудеться, поки Україна не переможе. Не може бути новий світоустрій і нова система безпеки, коли частина незалежної країни окупована і коли агресор продовжує бойові дії і ракетні обстріли України. Цього не буде. А цього не буде до того часу, поки лідери європейські, на чолі з тим самим Олафом Шольцем, який заявив про зміну епох, не усвідомлять, що в новій епохі, яка має прийти, немає місця Путіну, немає місця країні-агресору. А це те, про що ми чуємо, коли нас закликають до переговорів і про якийсь мир з Путіним. Треба боротися, треба воювати. Слава Україні!